Буковинська хвиля. 10 хвилин з Мариною Скінтей. Тетяна Кудик, директорка Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України і гостею програми «10 хвилин з Мариною Скінтей». Я вас вітаю в Чернівцях. Вітаю в нашій студії. Вітаю, Марина, вітаю усіх чернівців. Чернівчан, так, Чернівчан. Ми дуже раді, що ви приїхали до нашого міста, тому що коли приїжджають зі структури безпосередньо до нас спілкуватися, у вас сьогодні була зустріч в адміністрації, так, щось розповісти, дати відповіді на питання, коли є безпосереднє спілкування, ми це дуже цінуємо. Розкажіть за мету вашого візиту. Мета сьогоднішнього візиту є ознайомити мешканців Чернівців, а також голови територіальних громад, зокрема, про програму медичних гарантій, як програму, яка забезпечує надання медичної послуги для українців. Тоді розкажіть нам, це цікаво. Впродовж дня ми мали три дуже цікаві зустрічі. Зокрема, ми зустрічалися з головами територіальних громад, засновниками закладів охорони здоров'я, а також були зустрічі з журналістами та пацієнтськими організаціями. Угу. Метою цього заходу є ознайомити, які права мають українці, і також покращити залученість голів територіальних громад до процесу реформування в охороні здоров'я. Угу. Розкажіть за цю програму медичних гарантій. Що вона собою являє? Хто може скористатися нею? Програмою медичних гарантій може скористатися будь-який українець, який проживає в нашій державі. Програма медичних гарантій забезпечує надання медичних послуг, адже Національна служба здоров'я України вона не фінансує заклади охорони здоров'я, і ми це хочемо наголосити. Національна служба здоров'я України закуповує в медичних закладах медичну послугу, якою можуть скористатися наші люди. Угу. Є ще така гарна програма, як «Доступні ліки». Давайте про неї поговоримо і розкажемо буковинцям, а які ж зміни вже є в ній. І хто може скористатися цією програмою? Цього року Національна служба здоров'я України вже в Україні відсвяткувала своє п'ятиріччя. Угу. Від початку дії програми медичних гарантій є окремий розділ реімбурсація або програма «Доступні ліки», що є більш знайомо і більш легше для сприйняття для наших українців. Програма «Доступні ліки» вона забезпечує пацієнтам можливість до придбання медичних препаратів із безоплатно або з незначною доплатою. Угу. Які ліки туди входять? В переліку програми «Доступні ліки» вже входить понад 500 препаратів. Угу. Цей перелік формується в залежності від потреб. Зазвичай там є препарати, які українцям потрібно приймати щодень. Туди входять препарати від серцево-судинних захворювань, цукровий діабет першого та другого типу, а також хвороба Паркінсона, психотропні препарати. Додатково входять препарати для лікування розладів психіки та поведінки. Від початку повномасштабного вторгнення слід зазначити, що система не зупинилася і впродовж року двічі оновлювався її перелік. І, зокрема, на початку повномасштабного вторгнення до програми медичних гарантій програми «Доступні ліки» були введені препарати для лікування хронічних обструктивних захворювань легень, зокрема, препарати для лікування астми, а також війшли препарати для лікування хвороби Паркінсона. Угу. Що варто зазначити, що в 2023 році перелік знов повторно оновлювався, і вже також були введені препарати для лікування пацієнтів, які зазнали трансплантації органів. Зокрема, війшли препарати імуносупресивні, які може виписати і скласти план лікування безпосередньо лікар-координатор-трансплантолог. А у вересні 2023 року до переліку оновився препаратами знеболювальними, якими можуть скористатися пацієнти, які потребують паліативного лікування. І в першій програмі медичних гарантій, що було нове, оновилося засобами медичного призначення. Зокрема, в переліку з'явилися, можна придбати безоплатно або з значною доплатою тест-смужки, якими угу. можуть скористатися пацієнти, які страждають цукровим діабетом першого типу. Яким є алгоритм дій, аби стати учасником програми «Доступні ліки»? Треба піти до сімейного лікаря, так? Будь-який українець чи українка, яким лікар поставив діагноз, до прикладу, бронхіальна астма,
він має звернутися до свого лікуючого лікаря або сімейного лікаря, який йому діагностує це захворювання. Тоді пацієнт йому на його телефон надійде 16-значні код з цифрами, з якими цей пацієнт може звернутися у аптечну мережу, яка має заключений договір з Національною службою здоров'я України і працює у програмі «Доступні ліки», і там може отримати той чи інший препарат. Що дуже важливо, що під час повномасштабного вторгнення багато є людей, які змушені були покинути свої домівки і переселитися в більш безпечні місця. І така людина, незважаючи, де вона має місце прописки, вона може звернутися в найближчу аптеку, де вона зараз знаходиться фізично, і отримати препарат за оцим кодом, який їй надійшов на телефон. Це чудово, справді. Розкажіть, як відбувається ваше спілкування з людьми, які є безпосередньо пацієнтами в тому чи іншому медичному закладі? Тобто, як вони можуть до вас звертатися? Куди писати чи телефонувати? І з якими питаннями можуть звертатися? А можливо, з пропозиціями, а можливо, скаргами? Національна служба здоров'я України має сайт Національної служби, де пацієнти можуть, зайшовши на сайт, в нас існує такі дашборди, де є аналітичні панелі, і там пацієнти можуть собі відшукати мапу, тобто це є така карта, де вони можуть поглянути, де найближча аптека знаходиться, яка має договір з Національною службою здоров'я України. Також на нашому сайті можна відшукати перелік препаратів, які входять до програми «Доступні ліки». Також пацієнти мають можливість дати скаргу чи топак якусь пропозицію на гарячу лінію Національної служби здоров'я України 1667. Угу. Чи якщо ми говоримо зараз про Буковину, чи є, можливо, медичні заклади, на які скаржаться буковинці? Сьогодні продовження голова Національної служби здоров'я України оголосила топ-четвірку закладів, на яких скаржаться буковинці. На зустрічі були присутні засновники цих закладів. І сподіваємося, що, повернувшись у свої громади, буде проведена робота, щоб такі скарги не наступали в Національну службу здоров'я України. Адже заклади охорони здоров'я мають розуміти, що починає працювати моніторинг. Кількість скарг – це буде як ризик-орієнтована система. Якщо цих скарг є достатньо, ці заклади попадуть в групу ризику, що Національна служба здоров'я України може прийти і подивитися, чому там відбуваються ті чи інші речі і чому на цей заклад надходять скарги від пацієнтів. Угу. Ми зараз живемо час війни, так, і ми розуміємо, наскільки важливою є реабілітація наших військових. Як вона відрізняється від реабілітації звичайних людей, скажімо так, цивільних? Хочу зазначити, що в програмі медичних гарантій в нас нема категоризації людей по їхніх професійних здобутках. Так. Тому що, звісно, що реабілітація зараз дуже гостро звучить, власне, військових. Але у військових є їхні матері, їх діти, і будь-хто з українців, і будь-яка людина має право скористатися реабілітацією тою чи іншою, того чи іншого напрямку. В цьому році вже запроваджено, в нас є два напрямки реабілітації – амбулаторна і стаціонарна реабілітація. По вимогах до цього пакету є певні вимоги, на які заклади мають звертати увагу, тому що про цю реабілітацію, яку ми говорили раніше, тобто електрофорез, масажі – це не те, що є в запиті сьогодні, сьогодення і в суспільства. Тому вимоги не будуть пом'якшуватись, оскільки людина, яка проходить реабілітацію, має отримувати її достойно і досягати цілі реабілітації. Так, пані Тетяно, я хочу вам подякувати за розмову. Дякую, що прийшли, попри ваш насичений графік, до нас в студію, аби роз'яснити все і про програму «Доступні ліки», так і загалом, як працює ваша структура. Хочу нагадати, Тетяна Кудик, директорка Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, була гостею програми «10 хвилин» з Мариною Скінтей. Дякую, що були разом з нами. Почуємося. Дякую, будьте всі здорові. 10 хвилин з Мариною Скінтей.